Наш Бог завжди достойний слави. Давайте ще разом прославимо Його. Слава Богу! Скажіть, чи завжди легко ось ці слова казати з радістю? За все слава Богу! Правда, навчені ми правильно. Приходить в серце, приходить в душу, в життя якась така ситуація, яка стискає нас. І ми навчені, треба з радістю прийняти, правда? Подякувати Бога і йти вперед. Але от коли воно приходить все, якось легше комусь сказати. Брате, Бог тебе любить, сестро, тримайся. А от коли нас починає тиснути, правда? І як ми швидко реагуємо? Є люди, які не пильнують, так буває. Ага, а ми тобі казали. Ага, якби ти не зробив в своєму житті ось цієї помилки, в тебе проблеми не було би. Воно можливо і так, але ми відчуваємо якусь таку сумну нотку в наше життя. Не знаю, як у вас, можливо, ви без різних проблем це все сприймаєте, але десь є воно. Нелегко прийняти, нелегко перемагати, нелегко рухатись вперед за Богом і здобувати велику перемогу. Але кому легко було, скажіть? Авраам був друг Божий. І скільки різних питань в житті його було. Одного разу Бог йому каже: «Я щит твій, нагорода твоя велика». Каже: «Боже, я згідний, але де воно? Де воно? В моєму домі після мене лишається слуга, сина нема, а ти ж обіцяв». Бог каже: «За мною ходи, глянь в небо, порахуй зорі». Хтось колись пробував зорі рахувати? Порахуй зорі, ось так я тебе благословлю. Написано: повірив Авраам, і Бог виконав. Ради слова свого, ради дружби, ради покори Авраама і віри Бог благословив його. Прочитаю один текст, який записаний Писання апостола Павла до Филиппян, 3 розділ. Восьмий текст. Тож усе я вважаю за ніщо ради переваги пізнання Христа Ісуса Господа мого, для якого я відрікся від усього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. І ще один текст Филиппянам, теж 1 розділ, 20 вірш. Згідно з моїм ревним очікуванням і надією, що я не буду ні в чому посоромлений, але з усією сміливістю, як завжди, так і тепер, Христос буде звеличений в тілі моєму, чи то життям, чи то смерть. Бо для мене життя – Христос, а смерть – надбання. Якщо життя в тілі дає плід моєму ділу, то не знаю, що обрати. Вабить мене одне і друге, але часто маю бажання відійти і бути з Христом, бо це значно краще. Але залишитися мені в тілі буде краще для вас. Я певно знаю, що залишуся і буду з вами всіма для успіху вашого і радості у вірі. Буває так, коли ми хочемо сказати, або ж навіть кажемо, краще бути з Богом. Лишити землю і краще бути з Богом. Співаємо: «Наша надія – ти Христос, наша мета – небо, ми хочемо в небо». Один атеїст казав на похоронному служінні: «Цікаві ви люди, християни, ви ж так любите Бога і так до Бога хочете. А чому ви плачете, як хтось втрачається, хтось забирається з землі? Чому ви плачете?» І йому сказав один віруючий:
Уяви, що би було, якби всі християни на землі схотіли вмерти. Який би був хаос. Так Богом закладено, що жити ми хочемо, за життя ми боремось. Ми працюємо в цих напрямках, щоб життя в нас було успішне, і це нормально. Але от апостол пише, згідно моїм ревним очікуванням, і така тверда думка, зверніть на це увагу, що я ні в чому не буду посоромлений. Правда звучить так твердо. Я посоромлений не буду. Написано є так, що хто покладає надію на Бога, посоромлений не буде. Слава Богу! Бог допомагає. Зі всією сміливістю, як завжди, так і тепер, Христос буде звеличений в тілі моєму, чи життям, чи смертю. Це хороший напрямок в житті. За будь-яких обставин. Скажу так, по-простому. Будуть в мене гроші, буде Господь звеличений. Не буде в мене грошей, буде звеличений в моєму житті. Буду я мати хворобу, буде звеличений Господь, бо я його прославлю, що він дав це моє життя. Не буде в моєму житті хвороби, ще більше буду славити. За все буду славити. Я отримую якусь таку ситуацію, зовсім незрозумілу для мене. Прославлю Бога. Буде все успішно, Бог буде допомагати. Прославлю Бога. Він каже, вабить мене. І іноді хочеться лишити це все і піти до Бога. В його посланнях написано, наше життя на небі, його слова. Звідки ми чекаємо з'явлення Христа? Ми чекаємо, що він прийде за нами. Але поки маю життя, зі всією сміливістю свідчу, Христос буде звеличений. Як багато людей є, браті і сестри, неправильно так. Ми починаємо казати, та хто я? Я такий незначний. Що я можу зробити? Я боюсь. Взагалі за тих, що бояться, написано, покарання чекає на них. Серйозне покарання. Написано, що участь тих, що бояться, де, браті і сестри? Разом з нечистивими. Боятися треба Бога. А діяти зі всією сміливістю, з надією на нього і все перемагати. Один служитель, який багато років працював в тюремному служінні, і після довгої праці сказав наступне. Якби хтось мені 10 років тому сказав, що я зможу пройти, я би ніколи за це не взяв бися і ніколи би не зміг би сприйняти це, що таке навантаження. Але з допомогою Божою прийшов. І Бог в його житті був прославлений. Треба іноді перебороти себе. От подумайте, скільки зробив нам Бог, як було тяжко йому, як він пройшов цей шлях, але прославив Отця. Тепер ми, гріхи наші, взяв на себе, омив нас в своїй святій крові, записав імена в книгу життя, просить Отця, Отче, тих, котрих ти мені дав, збережи їх. Нехай вони будуть єдині. Нехай світ дізнається, що я в них. Нехай вони прославлять мене також. Далі за нами. Залежить від нас. Якщо ми ось такі невпевнені, ти спасений, ой, не знаю. Ти будеш в небі, ой, Бог вирішує. В нього вага, він важить, він оцінить мене. Бог вирішує, але він уже вирішив. Він назвав тебе і мене дитиною своєю. Записав наші імена в книгу життя. І учням сказав, ідіть і проповідуйте. Ідіть і навчіть. Кому? Простим, дуже простим людям. Так. І Павло про це каже, гляньте на себе, на нас гляньте. Чи багато між нами є таких знатних, славних, сильних, мудрих, але нас велика є перемога в Христі, і в нас
велика честь від Бога бути його дітьми, дітьми сміливими, дітьми, які мають бачення і бажання, що Христос в моєму житті буде прославлений. Це хороша ціль. Не так. Уявіть, люди пішли на війну, і Бог каже, хто боїться, за Гедеона мова йде. Хай вертається додому. Питання, хлопці, куди ви йшли? Ви пам'ятаєте, скільки там тисяч повернулось? Хто пам'ятає? 22 тисячі. Уявляєте? Та куди ви йшли? От вояки. Повернулися, злякались, боялися. Так ми іноді в бій. Зустрічав таких людей. Дайте мені служіння. Дайте, я буду працювати. Я хочу благовістити, я хочу служити. І перша небезпека, перше випробування. І все. Здався, лишив. Нема успіху. Запитайте, запитайте будь-кого, братів, які життя прожили, чи легко здобувається успіх в служінні, успіх в житті, перемога в житті. Нелегко. Ми співаємо пісню, хто сказав побіждати легко, будто все нам дається даром. Нелегко, але благословенно. Павло каже, успіх, він буде. Моє життя принесе користь в вашому житті. Не так, що я себе вибудовую. Ваше життя. Ви всі, і я з вами, свідчили людям неспасеним, правда? От буває так, ідеш чомусь похмурий з певних причин, задумався, а Бог в серце каже, засвіч, засвіч. Починаєш свідчити, наче на крилах летиш. Радість приходить від Бога. Сила від Бога приходить. І це один із моментів, коли Бог в нашому тілі, в нашому житті звеличений, бо ми виконуємо Його волю. Є люди, через яких ім'я Господнє не звеличується, а соромиться. Павло за них каже, вони ведуть себе як вороги Христа. Вибрали свої власні цілі. Іноді складно відрізнити. Божа ціль чи власна ціль? І він як коментує це. Їхній кінець – загибель. Їхній Бог – черево. Слава їхня в соромі. Вони думають про земне. Наше життя на небі. Звідки ми чекаємо Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить принижене тіло наше, щоб стало подібне до Його славного тіла, силою, якою Він діє і покоряє собі все. Коли навіть приниження маєш в своєму житті, навіть коли твій адрес тут сміється, і ти думаєш, як Господь через всі ці речі може бути звеличений? Наше життя на небі. Звідки прийде Спаситель? Забрати всіх тих, які отримали в своєму житті заради Христа неповаги, заради Христа вбивали багатьох, заради Христа лишалися сім'ї своєї. Це були справжні християни, які сміливо разом з Павлом казали, життя, моє життя прославить Бога. Не лише словами. Не лише такий наче старт, як до Галатів Павло пише. Ви почали добре, ви бігли добре. Хто перешкодив вам коритися правді? Як це так все сталося? Не можна бути таким навіть егоїстом в Бозі. Я спасений, Бог мені все дав. Нормально живеться. Ранком став, за себе помолився, за сім'ю помолився, за свою роботу помолився, за свій успіх помолився. І прославив Бога. Господь звеличений в моєму житті. Це добре.
Але якщо говорити про успіх і про те, для чого все ж таки Бог дарував спасіння, для чого ж Бог покликав тебе, для чого Бог вибрав тебе, цього мало дбати лише про себе. І були люди Божі, які ніколи не рахували свого, ніколи не дивились на своє, ніколи не вираховували все, що ж мені з цього вийде, як я буду мати успіх, чи не буду мати. А жертовно, великий такий жажді по Богу, йшли, віддавали себе, віддавали своє, і Бог був через них прославлений. Слава Богу! Ми можемо зробити собі висновок. Як в нас? Ви знаєте, я помітив, що є серед дітей Господніх навіть такі, які за себе не дбають. Не можна бути таким пасивним. Не можна мати такий настрій в серці. Та хто я? Та мені нема благословіння. Та мені нема успіху. Не можна таким бути. Якщо ми діти Божі, значить ми під покровом Всевишнього. Значить Бог, Він дарує в серця наші добрі думки, добрі наміри. І ми згідно цього діємо. І Бог задоволений, і ми успішні. Чи не так? Так, слава Богу. Павло взагалі себе називає, хто я? Найменший з апостолів. Навіть називає себе, Бог явився мені як якомусь недоноскою. Хто я? Але якщо мова йде про те, щоб звеличити Бога, то Бог буде звеличений в моєму тілі. І життя на цій землі принесе успіх. Не лише мені, але й людям, які почують слово від мене, які побачать життя моє, як це прекрасно. І не раз сьогодні чуємо ми там за мать Терезу, ще за багатьох людей. В свій час вони були прості люди. Про них ніхто навіть нічого не знав, але такого великого. Але їхнє бажання догодити Богові, але їхнє бажання, щоб Бог був звеличений через їхнє служіння і дії. Як багато справ було зроблено для слави Господньої. Всі ми особливі. І чомусь сьогодні хочеться про це сказати, браті і сестри. Якщо ми просто будемо сидіти, склавши руки, всіх стосується, ми не прославимо Бога достойно. Бог не буде так звеличений в нашому житті, як в житті апостолів був звеличений. А коли підемо з Божою допомогою, з Божим керівництвом і будемо діяти рішуче. Уявляєте, Павла витягли за місто, побили камінням. Прийшли учні ховати його. Він живий, ще й їх втішає. Уявляєте? Ще й їх втішає. Багатьма скорботами належить нам війти в царство. О, що ж то за царство? Чи ж не те царство, про яке ви проповідуєте, що слава там чекає, Господь чекає, який сильний, могутній, чому він не захистить тебе? Ти кажеш, що в твоєму житті Господь буде звеличений, де ж він, де ж? Чи так ми не говоримо? Бережи Господь, збережи Господь. Були люди, які йшли до Бога. І в нас, я пам'ятаю такі випадки, декілька років ходила в церкву, перестала ходити. І каже, не буду йти. Чому? Та мені гуманітарки не дали. Про яке звеличення в житті Бога йде мова? Скажіть, будь ласка. І як добре, коли ми з тих людей, які навпаки в церкві Допомагає, щоб церква збільшувалась. Не так, що на всіх отак оперся і все. Один брат свідчення говорив. У нас в церкві, його слова, багато разів різні люди ставали і заявляли, за мене помоліться. Це добре, що в церкві є такі молитви, і є такі напрямки служінь, молитва за інших, підтримка. Так має бути. Але він каже, я помітив, є багато людей,
які лише в церкві прийдуть, скажуть, помоліться. Вдома він про це не молиться. Сам він не стукає в небо, щоб відповідь прийшла. Сам про це не дбає. Церква за нього постить, розкаже ситуацію. Пастор приходить в сім'ю, а він смачно обідає. Брат, та ж за тебе постимо. Ви розумієте, за що мова? За яке звеличення в житті може йти річ? Яка користь або який плід може від нас бути для церкви і для світу? Бо наше життя на небі. І ми так чекаємо. Ми так чекаємо. І іноді питання стоїть і в мене. Що ми чекаємо, браті і сестри? Пробудження буде. Ви чули багато про те, що буде пробудження. Ви чули, що Бог могутньо буде діяти. Чули? Через кого? Можливо, ангел Господній зійде з неба. Один брат казав, було б потужно, якби отак на всю Україну ангел пролетів і гучним голосом сказав, покайтеся, смиріться перед Богом. Християни, Господь близько, почуйте голос Божий. О, якби сильно було. Я думаю, так не буде. Можливо, віри в мене мало. Так не буде. Бог вибрав нас. Бог полюбив нас. І Він хоче, щоб ми це робили. Ми одного разу були на роботі за кордоном. І так сталося, що хазяйка знала, що ми віруючі. Тиждень пройшов, вона задає таке питання. Хлопці, а чого ви мені не свідчите? Чого ви мені не свідчите? Кажу, я знав, що ви почнете самі про це говорити. Ми цілий тиждень старалися гарну роботу свою робити. Вона мені каже, ви молодці. Я так не люблю, коли в душу лізуть. Я так чекала, щоб ви перші почали це, і щоб я на вас теж обідалась. Ну для чого ви так робите? А потім почала говорити за свою біль, за свої переживання. Потікли сльози. У мене проблеми. І ти вже маєш таке, знаєте, розположення людини до тебе. Словами легко свідчити. От в ділі. От в житті. Щоб на нас глянули і сказали, дитина Божа, успішне життя. Має від Бога щось особливе в собі. Я хочу тебе почути. Я хочу тебе почути. Я хочу знати, хто ти. Пам'ятаєте, як Давид перемогу отримав? Саул питав, хто це? Чий це юнак? Хто ж це такий? І інша сторона є. Коли ми успішні в сфері недобрій, про яку Петро каже, ніхто нехай з вас не постраждає, як злодій, як людина, яка робить недобрі справи. І так можна прославитись. І так можна возвеличитись. Хто ж це? Як він так міг? Соромиться ім'я Господнє через таких людей, які не пильнують. І навпаки, зупиняють людей. Людина готова була прийти до Христа, але я став отак от, поперек і перешкодив. Я закликаю нас всіх, браті і сестри, поки маємо добрий час, так жити, щоб Господь був звеличений. Павло каже, немає різниці, чи життям, чи смертю. Я буду сміливо говорити про це. Я буду так жити, щоб Він був прославлений. Слава Богу! Я кличу до молитви. Молитви, Боже, благослови нас. Дай нам час використати так, як Ти хочеш. Час використати в Твоїх цілях. Щоб можна було прийти до царя царів і почути слова. Раб, добрий і вірний, війди в радість. Раб, добрий і вірний, на вечерю.
ти все зробив, що я тебе просив. Такими людьми, я вірю, Господь завжди задоволений. Такими людьми Бог цінує, сильно цінує. Тому що Він знає, скажу своєму сину, дам в серце думку, піде зробить. Филипові каже, куди йди? На вулицю? Яка та вулиця була? Пуста. Чого туди йти? Чого туди я піду? В зібрання буду йти проповідати, там дві бабушки прийде. Чого йде? Куди? Геть їхати десь за 200 кілометрів, а там хоч сотня людей збереться, чи дві сотні? Чи ось я, пішли мене, ось я, готов. Кому служить? Скажи, буду служити. Благослови нас Господь. Будемо молитись. Амінь.